Всім привіт! Сьогодні готую смачний торт розе із бісквітом. Для приготування безе нам потрібно 3 білка і 160 грам цукру. Змішуємо білки з цукром і збиваємо до стійкої піни. Якщо у міксера невелика мощність, збивати потрібно приблизно 15 хвилин. Додаємо ванільний цукор і на кінчику ложечки лимонної кислоти. Добре збитий білок не відокремлюється навіть від посуду. Для випікання беремо пергаментний папір і обмалюємо форму, у якій будемо випікати бісквіт, щоб безе і бісквіт були одного розміру. Бумагу нічим не потрібно змащувати. Викладаємо на деку і випікаємо у духовці при температурі 80 або 100 градусів 2-2,5 години. Вже пройшло 2,5 години і безе наше готове. Дуже добре відділяється від пергаменту. Далі будемо готувати бісквіт. Нам потрібно 5 яєць і 180 грам цукру. Збиваємо хвилин 10-15, майже до білого кольору. До яєць додаємо 160 грам муки, просіємо через ситечко. До тіста додаємо ванільний цукор і ложку крохмалу. Все ретельно перемішуємо, тільки не поспішаючи. Соду і розпушувач додати не рекомендую. Якщо яйця добре збиті, бісквіт підніметься і без розпушувача. Форму застилаємо пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Виливаємо тісто у форму і випікаємо при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Бажано перші 20 хвилин духовку не відкривати. На готовність бісквіт можна перевірити шпажкою. Охолоджувати залишаємо у формі десь на годинку.
Витягнувши бисквіт із форми, залишаємо його ще охолонути на пару годин. Для крему беремо 150 грам вершкового масла, 150 грам вареної згущенки, добре змішуємо. Розрізаємо бисквіт навпіл. Він як охолов, добре ріжеться і зовсім не кришиться. Змащуємо кремом першу половину. Зверху викладаємо безе. Накриваємо безе другим коржом. Якщо потрібно, краї вирівнюємо ножиком. Ось такий тортик у нас получився висотою 10 см. Для шоколадної глазурі нам потрібно 50 грам масла, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки какао, 1 столова ложка молока. Все розігріваємо на маленькому вогні. І додаємо 50 грам чорного шоколаду. Готові глазурі даємо охолонути хвилин 10. Для помадки візьмемо 20 грам молока, плитку білого шоколаду і 20 грам вершкового масла. Розтоплюємо і даємо охолонути. Ось такий тортик получився. Дякую за перегляд, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.